Всім привіт, з вами я, Роман Світушак. Сьогодні у нас свіжа порція автомобілів, цін. Весна прийшла, рух є. Ми, до речі, підбираємо активно зараз автомобілі у Луцьку, в Франківську, Львів, якщо потрібно. Звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Звичайно, перевірка перед купівлею обов'язково потрібна. Я, до речі, друзі, справа зараз прикріплю. Є такий інтернет-ресурс CarVertical. 20% мінус знижечка, якщо переходите по посиланню внизу. Також, друзі, хотів сказати, на вулиці з весною ми після всяких шкрипків оцього всього розуміємо, що автомобіль потрібно доглядати. І є такий інтернет-ресурс, називається Bardal.in.ua. Продають всякі такі цікаві речі, це є догляд за кузовом, є різні також для тканини, що можна всередині в салоні доглядати. Звичайно, мікрофібри також продаються і багато цікавого. Тому, друзі, внизу під відео я прикріпив посилання, кого цікавить, також промокод Рома, ви отримаєте знижечку, і тому користуйтеся, усім успіхів, рухаємось вперед. Ну що, дорогі гості каналу, а також підписники, маємо можливість сьогодні з вами проаналізувати, які ж автомобілі продаються у місто Рівне. До речі, Рівне працює тільки в суботу. 8 ранку потрібно приїжджати на ринок. І тут до 12 години відповідно собі щось та й шукати. Також хочу сказати щодо максимуму активності станом на зараз. Направду треба визнати, максимум зараз є висока активність щодо купівлі автомобіля. Це все пов'язано із тим, що на носі в нас Пасха. Ну і, звичайно, до Пасхи усім потрібно придбати автомобіль. Звичайно, для того, щоб придбати автомобіль, потрібно трішки приділити часу. Звичайно, можна їхати на ринок. Ми даємо таку можливість, можу вам надати нашого експерта, який з вами буде ходити по ринку і допомагати вам придбати автомобіль. Другий варіант – це можна знайти через авторія і скинути мені посилання, ми також цей автомобіль перевіримо. На що хочеться сьогодні наголосити? До мене є дуже часто запитання, в принципі, логічні запитання, я їх отримую кожен день. Люди запитують: Роман, шукаю автомобіль, як це правильно зробити, допоможіть, хочеться от така-то модель, така-то марка. Давайте сьогодні в цьому відео розберемо, як правильно шукати автомобіль, і розберемо різні варіанти. Один із варіантів, це ми візьмемо за основу, це є так званий в народі, це колись так було, і бачу так і зараз є, це підбір автомобіля. І другий варіант, більш новий, більш сучасний, це разовий огляд. Ну і одним махом зачіпимо автомобілі, пригнані з Європи, давайте так. Перший варіант, автомобіль, як все воно працює. Ви знаходите довірену людину, до речі, треба дуже сильно довіряти цій людині, яка каже: я тобі знайду автомобіль. Ви кажете: скільки це коштує? Друзі, відразу скажу, підбір автомобіля, приблизно якісний підбір, буде коштувати $500-$700. Здавалося би, за що платити $500? Ви платите за те, що людина відкриває авторія і скидає вам посилання. Звичайно, ви можете це зробити самі. І, відповідно, $500 не платити. Це ми відразу одним махом переходимо на другий етап. На другий варіант, буде правильно так сказати. Так в чому ж суть людини, яка підбирає? Ця людина бере у вас суму цих же, будемо грубо говорити, 20 тисяч гривень і каже: я знайду. Скидає вам посилання і каже: я знайшов отакий автомобіль, ну, ваші були побажання, там, наприклад, колір чорний, там, коробка механіка, модель така, як ви хотіли, чи вам подобається? Ви скажете: не подобається, все нормально, значить, шукаємо далі. Знаходять наступний, другий автомобіль. Вам подобається? Ви кажете: подобається. Далі автомобіль оглядають. І, наприклад, вам скажуть: автомобіль добрий. Ви скажете: я не хочу. А чому не хочете? Ви ж сказали, що вам подобається. Тепер я сказав, що добрий. Тобто, в принципі, ми вам автомобіль знайшли. Оце є пошук автомобіля. Звичайно, є ще момент. На початку цього варіанту я розповідав, що це потрібно, щоб у вас була велика довіра до тої людини, яка вам шукає автомобіль. Чому так є? Ви повинні розуміти, що після огляду
оцей, хто вам допомагає знайти автомобіль, в нього є спільний разом з вами мотив. Ви, в принципі, за це і платите гроші. Людина вам шукає автомобіль, він хоче вам знайти. Тому після огляду у вас має бути велика довіра, щоб цій людині, яка вам оглядала автомобіль, щоб в нього не було дуже великого бажання пошвидше вам допомогти знайти. Щоб ця допомога не була така, знаєте, як автомобіль нормальний, решта собі поремонтуєш, все. Але подача цієї інформації, вона для вас буде трошечки неправильна. Ну, це моя суб'єктивна думка. Чому? Якщо подивитися автомобіль і не мати бажання вам, чи ви купите автомобіль, чи ні, хоча це сумно зараз виглядає, але факт, то людина каже, слухай, там така ситуація, що автомобіль живий, та, там по кузову, мотор живий, але бачу масляні підтікання, я бачу по комп'ютеру, що форсунки вже зношені, тому тут є такий момент, думай, чи тобі це потрібно. Не формулювання, бо ви ж людині довіряєте в спілкуванні, та, ви ж звернулись до людини, не формулювання, та нічого, ще нормально, поїздиш, а там все рідно вкладати щось та й треба. А буде формулювання правильна, що, ну, думай, бо все-таки це вкладення грошей. Далі ви дзвоните до продавця і з ним домовляєтеся правильно, так би мовити. Слухай, в тебе там не все добре попало в ній системі, скинь мені $500, наприклад, більше, та, ти скидав 300, скинь мені ще 500. І це називається аргументований торг. І людина вам скидає або не скидає. Якщо не скидає, то принаймні ви так, знаєте, як кажуть, суворо попереджені, що має на увазі, там буде така проблема. Також з підбором є ще один момент. Часто хто займається підбором, ми, до речі, не підбираємо, ми допомагаємо підібрати. Тобто в нас допомога в підборі безкоштовна, щоб ви розуміли. От, але буває таке ще, що шукають не тільки через авторія, а шукають по знайомих. Ну, по знайомих це теж все дуже тонко. І від собі, що дзвонить ваш підборщик до свого там товариша, з яким вони шашличок разом їдять, не хочу нічого поганого сказати, але суть. І каже, якщо є така машина, в мене є замовник. Нормальна? Та нормальна. Ну все, отак ви теж можете придбати машину. Чи це ця перевірка, чи ця допомога буде як від незалежного експерта? Я думаю, ні. Це швидше, давай, все знайшли, в принципі, нормально. Це перший варіант пошука, це є перевірка. І ця перевірка включає в себе допомога, так? Тобто вам допомагають знайти автомобіль. Другий варіант, я вважаю, він самий оптимальний, чому зараз поясню, це разовий огляд. Немає різниці, до речі, чи ви в нас його замовляєте, чи будь-в кого іншого. Чому? Людина, яка приїжджає на разовий огляд, для нього немає мотиву, чи ви купите, чи ні. І для вас це добре насправді. Чому? Пояснюю. Експерт подивився, вам сказав всю правду. Ви запитали його, ну а то проблема? Ну не проблема, але треба вкладати, думайте, чи вам це потрібно. Ну ви можете запитати, вам скажуть там суб'єктивну думку, та, але в принципі рішення є за вами, ви це розумієте, і ви собі приймаєте рішення. І оцей момент, що людині без різниці, чи ви купите, чи ні, ви отримаєте правильний звіт. Людина вам скаже те, що дійсно є. Тому з разовими оглядами виглядає все цікаво. Тепер давайте змоделюємо ситуацію. Разовий огляд ви замовляєте. Наш експерт виїжджає, дивиться на автомобіль. І я звіт отримую, його там редагую, ще дивлюся, уточняю моменти. Ну, факт того, я вам надаю звіт. До речі, тільки я особисто, друзі, приймаю машини на огляд, мається на увазі від вас замовлення, і я особисто вам віддаю. Якщо вам хтось каже, що хтось вам щось допомагає від мене, і він зі мною працює там, чи ще щось, не знаю, хто там що від мене працює. Якщо вам треба, щоб було все так, як має бути, принаймні, якщо ви до мене звертаєтесь, то ви звертаєтеся напряму. От, і моделюємо ситуацію, відволікся. Перевірили ви в мене, замовляєте разовий. Ми перевірили, машина реально нормальна. Ви заплатили за разовий значно нижчу суму, в десяток разів, в 10 разів нижчу суму. Там, ну, сума трошки змінюється, тому що є місто, є за містом, є моменти. Але це в десятеро більше, як мінімум, в десятеро менше, перепрошую, від того, що вам будуть робити підбір. І тепер увага, на підборі вам, наприклад, сказали на перший автомобіль, що машина добра, ви її купили. І на разовому вам сказали, що машина добра, і ви її купили. На разовий ви в 10 разів менше заплатили суму і отримали правильний звіт
нейтрально не для експерта, бо для нього без різниці, він вам подав те, що він бачить. Мені здається, що тут прості очевидні речі. Розкладаємо все на полочки. Ви за підбір людині платите, щоб він вам скинув з авторія чи взяв свого товариша телефон і вам допоміг придбати машину. Чесність. Ви маєте розуміти, що ви повинні довіряти цій людині. Чи є чесні люди? Звичайно, що є. Знаєте, давайте говорити так. Я не веду зараз цю розмову до того, що підборів не треба робити. Реально, я знаю людей, які роблять підбори, роблять їх правильно, чесно. Але от цей момент ціни, він дуже тонкий. Так? Тобто, ви платите там на 10 чи на 15 машин вперед, купляєте першу, чи другу, чи третю машину, а що робити з тими 13 машинами, які ви вже проплатили? Тому робіть висновок, я думаю, ви все бачите. Звичайно, в мене сьогодні навіть був випадок, що ми оглядали декілька разових оглядів, в мене були замовлення, і один із наших підписників сказав до мене: «Роман, ну ця машина, я її не хочу, ви мені все скинули, я сам бачу, що я її не хочу». А скільки у вас коштує підбір? Тобто чомусь всі, хто хоче підбір, думає, що підбір – це є якраз дуже вирішення питання. Ви на підбір платите на 15 автомобілів вперед, і якщо купите другий чи третій, задумайтеся, чи ви все правильно зробили. Знаєте, тобто десь так. Я в такі речі рекомендую робити все як в житті. Якщо ви купляєте, там, на ринок прийшли, та, на харчовий ринок і купляєте, наприклад, там картоплю. Ви ж не кажете: давай я тобі заплачу там на 100 кг вперед, а собі буду якось там брати. Та ні, дайте кілограм, я забрав. Оце, я думаю, приблизно та сама схема. Оглянули автомобіль, один, я за один заплатив. Подобається він мені, я купляю. Не подобається він мені, я роблю наступний. Але другий автомобіль, звичайно, знову оплачується, та? Тобто десь оце треба розуміти. У мене були випадки, коли людина замовляла перший автомобіль, він був добрий, в принципі, Кашкай, як зараз пам'ятаю, дівчинка замовляла по місту Львову. Вона каже: там трішечки, бачу там по фотографіях, по відео, ну трішки мені не дуже, давайте ще один гляньте. Глянули другий, а другий реально був, ну, в такому стані набагато гіршому. І дівчинка каже: все, я зрозуміла, я тоді беру перший, все вам гарно, дякую. Тобто я переконалася, що от з тих двох я вибрала собі цей. Ви вловили думку, так? Виходить, ви можете оглянути там 3-4 варіанти, 5 варіантів. Це буде дешевше, ніж платити відразу за підбір. І просто вам треба відкрити авторія. Все, що вам треба зробити. Тобто я думаю, за 500-700 доларів відкрити авторія можна. Можна приділити час. От тому тут цей. Ну і третій варіант, який, як на мене, виглядає самий точно мінусовий і неправильний. Це сьогодні я також з людиною спілкувався, не сьогодні, вчора спілкувався і дуже активно, ну, я приділив часу, щоб людині пояснити. Давайте в цьому відео у нас є ще трішки часу, поясню, що таке купівля автомобіля, пригон автомобіля. Але наведу на реальному прикладі. Реально у нас був випадок, як ми по Луцьку ходили і шукали автомобіль для нашого замовника. І дивилися автомобілі, і реально автомобілі, я вже не пригадую, яка там була модель, але хочу вам змоделювати ситуацію з реальної історії. Але передивились багато автомобілів і зрозуміли, що або щось не подобається замовнику, або нам щось не подобається по стану автомобіля. Ну і вже п'ємо каву, і замовник, знаєте, настроєний був купити автомобіль, я кажу: спокійно, ще купимо, машин є багато, ну сьогодні, значить, нема, буває таке теж. А замовник каже: Романа, може все-таки замовити автомобіль з Європи? Ну нема тут. Я кажу: дивіться, бачите, всі автомобілі на ринку з червоними номерами. Це означає, що тиждень назад вони були всі в Європі. І якщо б ви замовили по фотографіях, то, можливо, цей автомобіль, який ви тільки що сказали, що він вам чомусь не подобається, ну, з тих чи інших причин, його могли вам привезти, і він би вам не подобався, але вже було б пізно. Тому, приганяючи автомобілі з Європи, на сьогоднішній день ви не отримуєте вигоди в ціні, ви отримуєте тільки ризик, що вам, можливо, вживу цей автомобіль не сподобається. От тут є точно ризик. Чому вигоди в ціні нема, давайте поясню. Людина, яка приганяє автомобіль, якщо ви йому скажете: прижени мені автомобіль, він вам задурно не прижене, він все рівно візьме своїх тих самих 700 доларів. Правильно? Правильно. І якщо ви йому нічого не скажете, він бачить, що ніхто в нього не замовляє, він все рівно їде на свій розсуд, купляє автомобіль, приганяє сюди. Він все рівно бере 700 доларів на собі, цих бере приблизно.
Тому треба розуміти, що людина, якщо під пригон, це не означає, що людина хоче відразу скаже, та я менше зароблю. Ні, заробіток цей самий. Для вас єдиний є такий реальний недолік, це в тому, що ви автомобіль купляєте по фотографіях. І ви знаєте, я приватно, до мене також запитують іноді, Романе, от з Європи би я собі привіз, я кажу, слухайте, а штани ви як, теж з Європи везли? Та примірюйте штани на себе, примірюєте, думаєте, брати, не брати, так само і тут. Якщо у вас є можливість приміряти, краще приміряйте, ви будете розуміти, чи вам та машина пасує, так само, як і штани. Це все просто. Тому, друзі, робимо висновки щодо правильності купівлі автомобіля. Сьогодні ми з вами розглянули три варіанти, як це зробити правильно. Два варіанти перших ми дуже гарно розуміємо, та, в принципі, там правда є десь, і там, тут треба ловити вже ситуацію. А от третій варіант, як на мене, він є самий сумний і самий бідний. За ті самі кошти вам привезуть автомобіль, який ви побачите по фотографії. Ось тому, друзі, така ситуація. Що хочу також, друзі, наголосити ще одним махом. Хто ще не підписався на канал, друзі, це потрібно зробити. Нажимаємо на клавішу «Підписатися», активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти завжди про свіжі відео. Ну і, звичайно, піднімаємо жирний палець вгору. Це завжди мотивує робити свіжі і красиві, і гарні відео. Звичайно, пишіть в коментарях, хто звідки дивиться. До речі, для мене буде індикатором розуміння, що вас цікавить, також мені напишіть на це. Ми з вами разом знову ж таки відкриємо якусь цікаву тему. Наразі ще раз усім дякую, бережемося, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо, перемога близько. Маємо ще буквально трішечки часу, ви собі вже піддивіться, що вас цікавить. Все, бережемося. Я буду заниматься. Да.